Сьогодні ти дізнаєшся, що таке дієслово та інфінітив, для чого вони вживаються і що ми можемо виразити за допомогою них. Дієслово – це частина мови, що означає дію предмета і відповідає на питання «що робити?», «що зробити?». Інфінітив – це неозначена форма дієслова, що відповідає на питання «що робити?». Запам'ятай, що перед інфінітивом завжди вживається частка «to». Наприклад, «to read» – читати, «to write» – писати, to sleep – спати, to go – іти, to cook – готувати, to swim – плавати, to listen – слухати, to buy – купувати, to speak – говорити, to visit – відвідувати. Я впевнена, що ти вже знайомий з багатьма дієсловами та інфінітивами, наприклад, to smile – посміхатися, to swim – плавати, to run – бігати, to jump – стрибати та іншими.